Ротація найвищого рівня. У Верховній Раді сьогодні обирають нових міністрів. 40 країн обіцяють відмовитися від вугілля, серед них і Україна. Останні новини з кліматичного саміту. Сумний досвід Алека Болдвіна. У Голлівуді хочуть заборонити використання на зйомках справжньої зброї. Вітати вас на Інтері. Про головні новини в Україні та світі поговоримо далі. Мене звати Ольга Сас. Верховна Рада призначає нових міністрів замість звільнених напередодні. Набирають урядовців серед нардепів з Офісу президента та навіть з митниці. Хто дістав підвищення, а хто просто змінив міністерський кабінет. Про все детальніше готова нам розказати наша парламентська кореспондентка Ксенія Барвіненко. Вона на прямому зв'язку зі студії. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. Ну, із міністра в міністри. Це про Олексія Резнікова. Вчора його звільнили з посади міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій, а сьогодні призначили міністром оборони. Його кандидатуру запропонував президент Зеленський. Призначали Резнікова також з наглядом президента. Небагато українців є у залі слави Національного університету оборони США, а точніше, один такий, один пан Таран. Впевнений, що його наступник має високий потенціал, аби стати другим видатним українцем, але це точно не пріоритет сьогодні для міністра оборони України. Найважливіше бути в залі слави українських бійців, зміцнювати обороноздатність нашої армії, нашого війська, забезпечувати, що важливо, забезпечувати гідні умови для наших захисників і захисниць України. Дуже коротко відзначу основні напрямки роботи на посаді міністра. Перший – це забезпечення синергії дій. Міністерство оборони, Генеральний штаб і профільний комітет парламенту мають діяти як складова єдиного організму. Міністерство оборони має тісно співпрацювати з Міністерством стратегічної промисловості. Спільно ми маємо поступово змінити структуру оборонного бюджету, щоб це був бюджет сучасної боєздатної армії, а не утримання і проїдання. Слід пам'ятати, що потужна ракетна програма, відновлення потенціалу в суднобудуванні, авіація – це не тільки про оборону. Це стратегічні інвестиції в розвиток, це підвищення стійкості міст і регіонів. Україна переможе тільки, якщо буде розвиватися. На обговорення кандидатури Резнікова депутати витратили годину. І тоді в монобільшості згадали, що з такими темпами не встигнуть пройти увесь порядок денний, який запланували на сьогодні. Хотіли і працювати до вичерпання порядку денного, і поки не проголосують певні законопроекти, які принципові для слуг. Утім, в опозиції сказали спочатку кисень, тоді все інше. І врешті проголосували про виділення 800 мільйонів гривень на встановлення потужних кисневих станцій у опорних лікарнях. Документ проголосували майже без обговорення, дуже швиденько, а тоді знову взялися довго і довго дискутувати, знову ж таки, про режим роботи. В монобільшості хотіли працювати, поки не проголосують принципові для них законопроекти, і врешті цю їхню пропозицію підтримали і повернулися до кадрів. Щоправда, за усіма цими дискусіями на обговорення кадрів залишилося дуже мало часу, тож в парламенті встигли лише представити кандидатку на посаду міністра реінтеграції окупованих територій. Це «Слуга народу» Ірина Верещук. І тоді парламент пішов на перерву. За півгодини призначення продовжать. Я нагадаю, Ірина Верещук – це депутат від «Слуги народу». Вона член Комітету національної безпеки, балотувалася в мери Києва. На посаду в Мінтод зголосилася сама, так кажуть її колеги. Після призначення Верещук, якщо її кандидатуру підтримають, призначать Павла Рябікіна. Це
він претендує на крісло міністра стратегічних галузей промисловості. До цього Рябікін очолював Державну митну службу, а до того був генеральним директором аеропорту Бориспіль. Ще одне можливе, знову ж таки, урядове призначення у віце-прем'єри та міністри економіки. В це крісло може сісти Юлія Свириденко, в минулому заступниця голови Офісу президента. Олю. Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Барвіненко із останніми новинами з парламенту. Новий рекорд в Україні. За добу зареєстрували понад 27 тисяч інфікувань ковідом. Від ускладнень померли 699 пацієнтів. Ушпитали майже 5 тисяч хворих. Найстрімкіше коронавірус шириться на Дніпропетровщині, Одещині, Харківщині та в столиці. Щепилися за добу більше як 300 тисяч людей, а від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися понад 7,5 мільйонів українців, однією дозою майже 11 мільйонів громадян. За добовим приростом нових випадків ковіду Україна шоста у світі, а за смертністю – третя. Загалом напередодні на планеті на коронавірус захворіло майже 500 тисяч людей, 8 тисяч померли. УВОЗ заявили, що пандемію можна буде взяти під контроль до кінця наступного року. Першими з неї вийдуть країни, де поєднаються високий рівень вакцинації та природного імунітету. Це, зокрема, Сполучені Штати, Велика Британія, Португалія та Індія. На фронті знову ворожі обстріли із забороненого озброєння. Уже сьогодні наші позиції біля Мар'їнки потрапили під вогонь мінометів калібру 82 міліметри. Минулої доби 6 порушень режиму тиші. Зокрема, поблизу Південного і Золотого противник також відкривав вогонь із мінометів. Одного армійця поранено. З передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції під Попасною зустрічають дощем та звуками бензопили десь там з боку противника. Наші окопи тут майже впритул підступають до ворожих. Так, це пила противника працює. Ага. І що вони роблять, ймовірно? Ну, я думаю, що більш всього це заготовляють дрова. Так само ж зима вже підходить, а які ми заготовляємо, так само і вони. Можливо, якісь позиції обладнують. Іноді вдалині чути кулеметні черги та вибухи підствольних гранат. Але вояки на це, схоже, не звертають уваги. Це звичайний звуковий фон для передової. Вдень тишина інколи буває, ну, починає смеркатися година півп'ята, четверта, п'ята. Ото і починається вся, як наші хлопці кажуть, дискотека починається. От тоді вже ні сон не бере, ні нічого. Хлопці всі по різним мають свої точки, по точкам розбігаються і починаємо. Але минулої ночі очікуваної дискотеки не сталося. Панувала незвична тиша. Тиша, яка бентежить сильніше за ворожий вогонь. Я вам скажу по-своєму. Стрільба з стрілецької зброї – це тихо. А особливо, якщо вона взагалі не інтенсивна, це рай. Ну, трошки напрягає, бо якби, ну, а чого? Отаке. Типа, чи щось там готується, чи щось задумали, чи опять запросили мира. Миру супротивник просить щоразу, як отримує добрячу відповідь, розповідають вояки. Постійно починається обстріл, коли ми даємо відповідь, вони зразу виходять, ми запрошуємо режим тиші. Режим тиші, нам кажуть, все, не стріляйте, стрільба припиняється, і вони самі починають по нам далі стріляти. Але більше за ворожі кулі та міни тут на передовій не люблять бруд. Багнюка – неприємний супутник та один із головних ворогів піхоти. Глина, яка розвезеться від дощу і потім тягає за собою цілий такий блін з землі, воно прилипає до берцев і ходиш таку. Це може... Та воно налипає так, як пластилін. Ну, дощу не хочеться. Але куди від негоди подітися? Зараз тут затягнули дрібні, але постійні дощі. Тож до кінця тижня передова перетвориться на суцільне болото. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Двоє українців загинули під час авіакатастрофи в російському Іркутську. Вони були членами екіпажу. Таку попередню інформацію оприлюднили у вітчизняному МЗС. Нині очікують упізнання жертв авіатрощі. Для родичів відкрили гарячу лінію. Усього на облавку було 9 людей. 5 члени екіпажу, решта супроводжували вантаж. Не вижив ніхто. Транспортний літак Ан-12 належав білоруській авіакомпанії «Гродно». Він доправляв продукти на Чукотку і з радарів зник на зворотньому шляху. Попередню причиною катастрофи називають зледеніння фюзеляжа.
На Київщині затримали групу озброєних грабіжників з Росії. Банда орудувала в престижних котеджних містечках біля Києва. У Гнідині зловмисники зв'язали господиню пластиковими мотузками, забрали 100 тисяч доларів і ювелірку. У Княжичах з будинку подружжя викрали готівку та особисті речі, у Козині винесли сейф. Злодіїв викрили завдяки відео з камер спостереження. Чоловіки під вартою і очікують рішення суду. Ще одна фальшива дія. Правоохоронці викрили 17-річного харків'янина, який створив копію застосунку. За 200 гривень він надавав доступ до платформи, за 300 – підроблений сертифікат про вакцинацію, а доплативши ще сотню – посвідчення водія. Дані користувачів зберігалися на сервері, і за бажанням їх можна було змінити. У поліції проти зловмисника відкрили кримінальне провадження. Раніше повідомлялося, що фальшиву дію створив 21-річний хлопець із Запоріжжя. Свою розробку продавав по 100 гривень. Умільця викрили, відкрили кримінальне провадження і запропонували спокутувати свою провину роботою у Мінцифри. У Тернополі на закинутому заводі знайшли немовля в пакеті. Крик маленької дитини почула школярка. Зараз хлопчик перебуває в лікарні. У якому стані малюк і хто мати новонародженого знайде, дізнавалися наші кореспонденти. Це хто? Хлопчик! Красавець! Бригада швидкої оглядає новонародженого малюка на прилавку магазину. Дитину закутують в одноразові пелюшки та рушники і мчать до дитячої лікарні. Ну, пакеті були. Воно мерзло, його загріти треба. Тернопільських медиків викликали продавчині, а до них немовля принесла 14-річна дівчинка. Малесенького хлопчика знайшла випадково на території закинутого міського молокозаводу. Дитячий плач лунав з однієї із будівель. Коли дівчинка зайшла всередину, побачила на землі серед сміття пакет, а в ньому – голе немовля. Медики кажуть, малюк пролежав на вулицю максимум годину-дві. Стан дитинки стабільний, переохолодження воно перенесло не критичне. На сьогоднішній день тривають до обстеження. Дитина знаходиться в мікрокліматі кювези, наразі не годується, тому що не є питання, є харчовий дистрес. Однак прогнозів щодо стану хлопчика лікарі давати не беруться. Ми не можемо знати, як себе поведе стан дитини після того, що дитинка народилася в асептичних умовах, після того, що дитина мала переохолодження, плюс вона мала більше всього, що внутріутробні питання і проблеми. Породіллю активно розшукує поліція, проте правоохоронці припускають, що немовля могли завести з іншого міста. Перевіряють відео з камери спостережень на дорогах. Поліція звертається до батьків дитини зголосити. Адже дитина жива, здорова. В даному випадку, по цій ситуації, що ми маємо сьогодні, батьки можуть нести кримінальну відповідальність за залишення дитини в загрозливому стані. В пологових будинках України вже багато років діє спеціальна програма «Вікно життя». Будь-яка жінка може анонімно залишити в цьому місці своє немовля і водночас не нестиме кримінальної відповідальності. У Тернополі цьогоріч ним скористалися вже двічі. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Із вимогою відновити навчання в школах напередодні пікетували львів'яни. На їхню думку, дистанційні уроки зовсім неефективні. Чи повернуться львівські учні за шкільні парти і коли? Христина Гашенко розкаже. На акцію зійшлися батьки учнів, які навчаються дистанційно. Ми тим хочемо показати, що ми хочемо відновити навчання, особливо для тих шкіл, де є 100% вакцинації працівників. Навчатися вдома особливо складно учням початкових класів. В Анастасії син першачок. Таких вдома самих не лишиш, тож треба або у відпустку, або ж когось із родичів просити. Зараз ці всі заняття, які в них відбуваються, це їх вчать читати і правильно писати ручкою. Це не перевіриш онлайн, який би добрий не був педагог. Важко пояснювати шкільну програму і старшокласникам. Є педагоги, які мають надати їм всю базу освіти. Я, як мама, не можу забезпечити їм тим знанням і передати то, що може це є в школі. Ну і, по-друге, це є спілкування з соціумом, а не деградація. Дітям садиться здоров'я, діти не ходять нормально на гуртки, діти не можуть вчитися нормально. Поруч із дорослими школярі кажуть, за школою неабияк скучили і найбільше за друзями. Я хочу до школи, бо там можна робити з друзями уроки разом. І деколи є дуже цікаві уроки.
Відповідно до постанови Кабміну, працювати в червоній зоні мають право ті школи, де вакциновані всі працівники. У Львові таких чимало, тож від міської влади учасники акції вимагають таким закладам роботу дозволити. Ми знаємо, що рішення комісії ТЕБ і ЄНС має так само певну силу, що стосується місцевого самоврядування. І тому ми якраз до цієї комісії і звертаємося, щоб вона нас пустила. У мерії кажуть, у місті ковідна статистика невтішна. Єдине, після канікул у лікарнях поменшало хворих дітей. Тож у місті почекають, доки рівень захворюваності спаде. Показник, який ми сьогодні спостерігаємо, насправді позитивний, ми можемо про нього говорити, це що зменшилась кількість дітей з пневмоніями в лікарні дитячій на Орлика. Нам потрібно зафіксувати цю динаміку хоча б протягом кількох днів. Тож, коли діти сядуть за парти, ще невідомо у мерії, переконані точно, не цього тижня. До офлайн-навчання школам ще треба підготуватися. Христина Шенко, Юрій Лубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Через ковід у школах Франції дітей знову зобов'яжуть носити маски. Обмеження стосуються регіонів, де на 100 тисяч населення понад 50 інфікованих. Нове карантинне правило почне діяти вже з наступного понеділка. Масковий режим у французьких школах скасували ще до початку канікул, однак зростання захворюваності на коронавірус змусило уряд повернути обмеження. Без ковід-сертифіката зачинені двері до будь-якої державної структури. Таке правило діятиме від суботи в Греції. Низка інших країн ЄС теж посилила обмеження на тлі загострення епідемії. Більше подробиць Олена Абрамович. Свобода тривала недовго. У Нідерландах чи не всі коронавірусні обмеження, окрім масок у транспорті, скасували наприкінці вересня. Не минуло й двох місяців, як рівень захворюваності стрімко підскочив. Влада країни вирішила, час повертатися до відповідальнішої поведінки. Починаючи з суботи, 6 листопада, маски стануть знову обов'язковими. Не лише в громадському транспорті, а й на вокзалах і зупинках. А також у всіх загальнодоступних приміщеннях, як-от урядові будівлі, магазини, бібліотеки та лікарні. Оголосили і штрафи – 95 євро за відсутність маски. Стосується це і контактних професій. Скажімо, у перукарні в масці мають бути і клієнт, і майстер. Інакше на гроші покарають обох. Від суботи в країні, де вакциновано 84% населення, ковід-сертифікат вимагатимуть у громадських місцях, музеях, барах та на терасах. Ця перепустка має містити доказ того, що ви повністю вакциновані або раніше хворіли на коронавірус. Чи отримали негативний результат не більше, ніж 24 години тому. Далі пішов грецький уряд. Там вирішили, що без сертифіката не пускатимуть не тільки в бари чи музеї, а й у банки, державні структури та навіть непродуктові магазини. Поліція посилить перевірки, штрафи для бізнесу підняли до 5 тисяч євро і вище. Тепер, коли протиковідні препарати доступні, ми не припиняємо економічної та соціальної діяльності. Проте ті, хто ще не захистився за допомогою вакцини, повинні будуть проходити суворіший моніторинг із частішим тестуванням, щоб захистити себе та довколишніх. Дедалі більше країн розмірковують про запровадження ковід-сертифікатів для доступу на роботу. Приклад Франції та Португалії продемонстрував, що у такий спосіб можна збільшити рівень імунізації в країні. Наступними можуть стати Молдова та Німеччина. Канцлерка Ангела Меркель уже попередила про суворі обмеження для нещеплених. А ряд німецьких компаній почали планувати, як розділити в офісах вакцинованих і невакцинованих працівників. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». ВООЗ схвалила ще одну вакцину проти коронавірусу – Коваксин. Відтепер цей індійський препарат можна застосовувати в екстрених умовах. За результатами досліджень він захищає від важких форм хвороби та штаму Дельта. В Індії використовують із січня, а нещодавно Коваксином дозволили щеплювати і дітей з 2 років. Понад 40 держав-учасниць кліматичного саміту в Глазго погодилися відмовитися від вугілля. Серед них і Україна. Процес відбуватиметься поступово. Багатші і більші країни перестануть використовувати викопне паливо до 2030 року, менші – до 2040-го. За даними Міжнародної енергетичної агенції, вугілля – найбрудніше для довкілля джерело палива. Водночас Сполучені Штати внесли Україну до своєї програми «New Zero World». Вона передбачає технічне, фінансове та дипломатичне сприяння у зменшенні негативного впливу на клімат. Де знайти гроші на боротьбу з кліматичними змінами? Після того, як конференцію ООН у Глазго покинули світові лідери, відповідь на це питання шукають команди переговірників. Саме від них залежать остаточні рішення історичного саміту. Докладніше Світлана Чернецька.
Вони обіцяють стримати перегрівання планети, зупинити вирубування лісів та знизити викиди вуглецю і метану в атмосферу. В Глазго світові лідери висловили доволі амбітні плани зі спасіння людства. Тепер важливо, аби ці гучні заяви не залишилися порожніми словами. Тисячі переговірників на полях саміту відшліфовують деталі нових кліматичних угод. Годинник судного дня ще тікає, але біля нього вже працює команда зі знешкодження бомб, і вони вже починають перерізати дроти. Сподіваюся, правильні дроти. Моє послання до команд переговірників просте. Світові лідери вже поїхали, і увага людей усього світу спрямована на вас. Перехід на зелену енергетику – задоволення не дешеве. Інакше світ давно вже відмовився б від викопного палива. За приблизними підрахунками, на боротьбу з кліматичними змінами в наступні 3 десятиліття знадобиться 100-150 трильйонів доларів. Прірва між тим, скільки грошей мають уряди і скільки потрібно світові, дуже велика. Тож приватний сектор мусить зіграти більшу роль. Треба відмовитися від викидів вуглецю, бо здоров'я і добробут планети важливіші за прибутки. Бо зараз багато відновлювальних джерел енергії дешевші, аніж аналоги на основі вуглецю. Велика Британія береться продемонструвати на практиці втілення цієї ідеї. Усі підприємства країни зобов'язані показувати чіткий план переходу на зелене виробництво. Це не означає відмову від вуглецю. Йдеться про баланс між викидами СО2 і кількістю вуглекислого газу, який вилучають із атмосфери. Утім, чимало бідніших країн остерігаються таких сміливих планів. Ми рухаємося до кліматичної нейтральності, але забуваємо про економічні наслідки пандемії та різні рівні розвитку окремих країн і регіонів. Не всі ми маємо однакову базу, але пам'ятаймо один принцип. Кардинальні зміни не можуть відбуватися за рахунок людей. Розвинуті країни обіцяють допомогти грошима і щороку виділяти по 100 мільярдів доларів біднішим державам для боротьби з кліматичними змінами. А от як нашкребти такі кошти, залишається питанням. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ні і ніколи. Президентка Грузії відмовилася помилувати Міхеїла Саакашвілі. Соломе Зурабішвілі відзначила, що колишнього главу держави слід сприймати як особливого в'язня, що прибув нелегально і добровільно. А також застерегла від політичних спекуляцій на голодуванні і погіршенню стану здоров'я політика. Ув'язнений до грузинської тюрми Саакашвілі голодує 34-й день. За словами рідних, він втратив 20 кілограмів ваги. Ядерна угода Ірану повертається на стіл переговорів. У Вашингтоні підтвердили, що Тегеран погодився знову обговорити так званий спільний всеосяжний план дій, спрямований на зменшення ядерного потенціалу Ірану. Шестеро країн підписали цю угоду ще 2015 року, але за президентства Дональда Трампа Америка вийшла з домовленості і почала тиснути на Іран санкціями. Той у відповідь знову почав нарощувати ядерний потенціал. Тепер Джо Байден має намір повернути попередню угоду. На Близькому Сході не врожай оливок. Дерева, які понад 500 років вирощують у регіоні, дають удвічі менше плодів. У чому причина, розповість Вікторія Парфенюк. Кліматичні зміни вдарили й по виробниках оливок. Фермерські угіддя на Близькому Сході потерпають від посухи. Минула зима була надзвичайно теплою та сухою. Навесні різко похолодало, а протягом року дощі йшли вкрай рідко. Врожайність цієї осені знизилася вдвічі порівняно з минулим роком. Дощу давно вже не було. Раніше у жовтні оливки просто потопали у воді. Цього року нічого немає. Крім того, опади дуже короткочасні. Буває, раптом напуститься злива, а потім різко припиниться. До нових погодних умов кожен фермер пристосовується по-своєму. Одні набирають воду під час дощів і потім зберігають, інші зрошують з міського водоканалу. Чверть полів доводиться поливати додатково. Проте такий метод наближає швидше до банкрутства, ніж до великих прибутків. Вода дуже дорого коштує. Одна чашка – понад 4 долари. Це ускладнює ситуацію. Проте ми встановили більше водозбірних контейнерів. Зміни клімату фермери відчували давно. Погода змінювалась поступово. Так Гіоре, експерт з оливкової культури, протягом років тестує на термостійкість 120 сортів оливок з усього світу. І досі не знайшов принаймні один вид, який би добре родив за нових кліматичних умов.
Протягом останніх 5 років ми працюємо над тим, щоб зрозуміти механізм чутливості рослини до високих температур. Також намагаємося підібрати якомога більше сортів, які найкраще бродили за таких погодних змін. Щоб оливкові дерева давали більше плодів, фермери їх обрізають. Щоправда, і це не завжди допомагає, оскільки впливає на смакові якості продукту. Ми не можемо і далі використовувати ті самі сорти, оскільки врожайність рік у рік знижується через кліматичні зміни, а фермерам важко зберегти прибутковість. Ще однією проблемою для власників оливкових полів є застаріле приладдя. Так, в одному з палестинських регіонів 52 фермери об'єдналися та придбали прес для оливок за 300 тисяч доларів. Інвестори сподіваються, що завдяки новій техніці вдасться скоротити витрати олії, а отже, заощадити кошти. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. У Великій Британії оголосили переможця Букерівської премії. Престижну літературну нагороду вручили письменникові з Південно-Африканської республіки Деймону Гелгуту за роман «Обіцянка». У ньому йдеться про життя білої родини УПАР. Сім'я запевняла, що віддасть свій будинок чорній жінці, яка все життя на них працювала, однак згодом родина передумала. Тепер шукає відмовки, щоб уникнути цього. Автор роману отримав нагороду у 50 тисяч фунтів. Квентін Тарантіно продасть 7 сцен з кримінального чтива, які не увійшли у фінальну версію фільму. Окрім відео, режисер також виставить на продаж оригінальний рукописний сценарій кінострічки та свій ексклюзивний аудіокоментар. Чи будуть колись ці фрагменти у відкритому доступі, наразі невідомо. Нагадаю, фільм «Кримінальне чтиво» отримав золоту пальмову гілку у Каннах у 1994 році, а за рік – Оскар за найкращий сценарій. Кіно має бути не справжнім. Понад 200 голівудських операторів вимагають заборонити використання вогнепальної зброї на знімальних майданчиках. Вони написали відкритого листа після загибелі українки Галини Гатчинс від рук Алека Болдвіна на зйомках вестерну. І закликають керівництво профспілок, продюсерів та законодавців узаконити цю ініціативу. На її підтримку стають і деякі політики, зокрема сенатор від Каліфорнії та губернатор штату Нью-Мексико. Там готові запровадити таку заборону на місцевому рівні. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події четверга, дивіться в ефірі о 17:40. До зустрічі і гарного вам дня!